Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на каналі «Улюблені ігри». І в сьогоднішньому відео ми разом з вами придбаємо спеціального героя. У нас їх три є. Чому я вирішив його придбати? Дивіться, ось є привид Києва, госпітальєра і вогнебор. Вони раніше коштували по 110 гривень. Зараз вони, дивіться, 59,99, тобто 60 гривень. Тобто майже в половину вони стали дешевші. Рівень 11, ось ви бачите у них. І сила, звісно, у них велика. Бачите, всі вони по 60 гривень. Тобто можемо когось одного придбати, можливо всіх трьох. Давайте спробуємо придбати привида Києва. Так, тим більше... ми зробимо добру справу, адже всі кошти, отримані від продажу персонажів, будуть спрямовані на будівництво дитячого реабілітаційного центру «Незламні». Ось така інформація, тому це гроші і не шкода. Так, переходимо на оплату, вводимо номер карточки. Натискаємо «Купити». І, як бачите, оплачено успішно. Все. І бачимо, дякуємо за покупку. І тепер у нас є ось такий привид Києва, яким ми можемо також використовувати його в бою. Можна було б спробувати його в бою, але ми не можемо його вибрати автоматично. Він нам рандомно випадає бійці. Тому давайте ще придбаємо госпітальєру та вогнебора. Оплачено, як бачите. І тепер у нас є і госпітальєра, і вогнебора також придбаємо. Все, і тепер у нас є всі три героя. А як бачите, ось всі три героя ми придбали. І давайте спробуємо зіграти хоча б одну гру. Можливо, нам вдасться, нам пощастить, щоб він нам випав в бою. І відразу хоча б одного із них спробувати. Так, розбиваємо кепси. І ні, ніхто з нас не з цих героїв нових не випадає, але все одно давайте краще зіграємо разок. Проведемо один такий бій. Так, хто проти нас грає? Проти нас є Альфа, Паляниця, потім Чорнобай, здається. Петрик і Голубчик, он я бачу, рідкісний. У нас рідкісних немає, у нас всі звичайні. Тому дуже малий шанс на перемогу. Але все ж таки спробуємо. На початку кожного перших двох раундів не раджу вам об'єднувати бійців, щоб підняти їх силу і рівень, а краще ось набирати більш повне поле, а вже потім, як вже десь залишиться три луночки пустих, тоді можете вже потрошечки об'єднувати їх і піднімати рівень.
наприклад, давайте об'єднаємо двох Петриків. У нас є госпітальєра першого рівня. Так, придбали ще одного бійця. Давайте чорного бая об'єднаємо. У нас тепер є одної зірки Енлавчик. Так, призиваємо ще одного. І можна ще раз об'єднати. Так, давайте об'єднаємо ще раз Енлавчик. І отримали з одною зірочкою чорнобая. В чорнобая хороша характеристика, він хоч звичайний боєць, але він може запалювати вогнем колону орків. Так, а в нас тут ще є навіть не чорнобай, в нас ще є навіть токугава ось червоний. Пішла колона орків. Потрібно чим швидше їх спалити до другого повороту, бо за ними відразу йде колона машин, яку важче долати. І пішли гелікоптери, які рухаються дуже швидко, а також в них є здібність по них промахуватися. Бачите, попадаються промахи. Так, ну можна об'єднувати когось. Кого об'єднати? Давайте трішечки об'єднаємо, піднімемо рівень і звільнимо пару лунок. Так, третя хвиля. Ми ще другу не закінчили, а вже третя полетіла. Як бачимо, трошки проблемно нам. Так, призиваємо ще одного бійця. Так, об'єднуємо чорнобаїв. Поки що нічого не зрозуміло. Битва йде майже на рівних. Четверта хвиля почалась. Дуже важко зараз буде. Це вирішувальна, мені здається, це вирішувальна битва. Саме довше це я доходив до сьомої хвилі, це максимум був. Ну там просто по 5 тисяч
ХП в кожного літака, і вони за 3 секунди все поле долали. Якщо немає якогось бійця з здібністю заморожувати, нереально просто пройти цей раунд. Так, купуємо останнього бійця, призиваємо на останню лунку. І потрібно когось десь об'єднати. Об'єднуємо волонтеру. Ми втрачаємо одне здоров'я, проскакує один боєць. І, напевно, ми програємо. Так, скоріше всього, це поразка. Ну, нічого, така вийшла у нас битва. Обов'язково я ще буду знімати окремі відео по чисто боям, де ми будемо грати. І ось ми бачимо характеристики. Я втрачаю 8 балів до загального рейтингу. Зараз в мене він складає 924. 4 хвилі прийшли, знищено 242 орка, і найбільше це чорнобай, 152 тисячі заробив балів, саме менше це Токугава 16401. Таке вийшло відео, друзі. Я хотів першим ділом показати вам, як я придбав трьох супер бійців, це супер привид Києва, супергерой, госпітальєра та вогнебор. Надіюсь, в наступних відео я ще буду грати раунди, і вони там випадуть, і ми перевіримо їх в бою. А мені залишилось ще до повної колекції, це легендарний спалах та рідкісний голубчик. Ось такі вийшов випуски, друзі. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, допомагайте і завжди будьте з добром. Всім щасливо!